17 листопада на Закарпатті буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Лише ввечері місцями слабкий дощ. Вночі та вранці подекуди слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 морозу до 2 градусів тепла, в день 5-10 градусів тепла. В горах місцями вночі до 5 градусів морозу, в день 1-4 градусів тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метри за секунду. Температура повітря вночі близько нуля, в день 8-10 градусів тепла. У Великому Березному опадів не очікується, ввечері можливий слабкий дощ. Вночі від мінус 2 до 0, в день плюс 7, плюс 9. У Перечині без опадів, ввечері слабкий дощ. Вночі мінус 1, 0, в день 7, 9 з позначкою плюс. У Міжгір'ї без опадів, ввечері можливий дощ. Вночі очікується до 4 градусів морозу, а в день до 8 градусів тепла. У Воловці без істотних опадів, ввечері слабкий дощ. Температура вночі мінус 3. Мінус 1, в день плюс 6, плюс 8. У Мукачеві опадів не очікується, ввечері можливий дощ. Температура повітря вночі 0 градусів морозу, в день 8-10 градусів тепла. У Сваляві без опадів, ввечері можливий дощ. Вночі мінус 3, мінус 1, в день плюс 6, плюс 8. У Тячеві без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 2 градусів тепла, в день до 10. Хуст без істотних опадів. Ввечері можливий дощ. Вночі від 0 до плюс 2, в день 8-10, вище 0. У Виноградові без істотних опадів. Температура повітря вночі 0 градусів, в день 8-10 градусів тепла. Берегово без опадів, ввечері можливий дощ. Температура повітря вночі 0 градусів, в день плюс 8, плюс 10. У Іршаві опадів не очікується, ввечері можливий слабкий дощ. Вночі 0 градусів, в день 8-10 з позначкою плюс. У Рахові без опадів, вночі від 0 до 2 градусів тепла, в день 8-10 з позначкою плюс.